Всім привіт! Половина шостої. Я на Царському озері. Будемо ловити сьогодні коропа і днем попробуємо товстолоба. Вже закинув пару удилищ. О, закормився. На одне удилище я поставив горошину і вафтер з тігровий горіх. Тут зараз буду пробувати сам тігровий горіх з попапчиком. Треба підрізати попапчика, піднімає. Я поставив тігровий горіх. Думав, він важкий буде. Ні. Попапчика треба підрізати. Підрізав в самий раз. Зараз зроблю ще стік з горохом. Зранку роса, руки влажні. Сітка розтворяється від пальців. Мокрих, влажних. Треба постійно витирати. Стіки буду в'язати невеличкі, щоб далі закинути. У мене є підсушений горох, щоб не влажний, щоб сітка не розтворилась. Буквально 30 горошин. Сітка розтвориться і буде невеличка кучка гороху. Біля наживки. У мене так працює. Ціпляю біля вузлика. І закидаємо. Закормимо ще одну точку. Поставив тігровий горіх і тігровий попапчик і сятку. Добре вийшло. Зараз ще стік вцеплю.
Отакий у нас вийшов мішечок і насадка. І по короб. Сьогодні погоду передають. Без вітру, без хмар. Жара. Охріє. Це плотва. Плотва, мабуть, клює, бо так короб не клює зранку. От, то значить погода буде без вітру і жара буде щось 28 чи 29 градусів. По коробу буде напряжно, ну попробуємо. Якщо не буде короб брати, то закинемо на товстолоб, а може товстолоб сьогодні буде. Добрий ранок. Добрий. Кабанчик такий десь на 1,5 кіла, не менше. Сьома година ранку, перша покльовка, карпік на 1,5 кілограма. Клюнув на горошину і підсаджений в афтерс. Тигровий горіх. У мене є два водилища, тигровий горіх, і там попапчик теж тигровий горіх.
Пока клюнуло на перевірений. Горошина і вафтерс. Десь до 2 кіл. Файний апарат. Ось такого красавця піймав. 1,5 кіла. Плюнув ще один короб. Так само, десь 1,5 кілограма. І знову плюнув на горошину з вафтерсом тігровий горіх. А на тігровий горіх стоїть і попав тігровий горіх, не клює. Можливо, случай. Подивимося. Якщо не буде на тігровий горіх брати, це покупний тігровий горіх. Баночки, який він. Поки ще на нього не зловив нічого. Попробую. Вафтерси ці працюють хорошо. Підсадив до горошини і все. Я й на крючок так насаджую. І клювало. На оснастку пружина і на крючок їх. Минулу рибалку десь до 3 кіл вцепилося так, щось мені. Правда, я його не взяв, зійшов, навіть не бачив. Водив під берегом, ну такий, в районі 3 кіл. Може, навіть амур. Вже сонечко починає припікати. Далі буде взагалі жара. Зараз тільки 8:30. Щось скидається по ставку. Якась риба. Може товстолоб, може карп. Надальше, чим я закину.
Ходить риба, ходить. Може буде кльов. Знати, що це таке. Толстолоб чи короб. Поки чекаємо. Я гуляю, пішов до хлопців, приходжу, дивіться, лежить в спіді. Є на в'язі? Є! Дайте воду за ним. Дивіться, який красавчик дзеркальний. Тоже півтора, не менше. Я пішов до хлопців, приходжу, бо камера записала, як він скинув. Але зацепилось за палку, воду не втягнув. Ну, він невеликий такий, щоб... Але ніби все рівно удилище вкрасти. Який гарний! Закормився далеко, стоять хоч би що, а це рішив попробувати, думаємо, карась клюне. Вцепив в афтерси і підсадив туди опаришів по 3-4 штучки. І кинув метрів 10 від берега. І дивіться який. Ось, обірвалось оснастка чи поплавок злетів. Приплив до мене. Перезакину я два удилища на толстолоба.
Ось на дальній дистанції не бере короб. Оце під берегом був, плюнув. Там зранку були дві покльовки. Ну вже половина 12-го. Можна пробувати на товстолоба. Зніму два удилища з коропа. Два буде стояти, два на товстолоба кину. Антон, ставлю пряжене молоко. Глибину десь пів метра. Зайду в воду, щоб далі кинути. А далі може крупніший, а то вода впала. Десь на метр вода впала. Біля берега метрів 7-8 викинувся карпік. Я закинув туди. Метрів 7. Зранку то метрів там 10, мабуть, я піймав. Трошки далі. Подивимося, хай постоїть. Поставив кук часниковий. Жара свою справу зробила. Погодка скоректувала рибалку. До 10 ще ранку були покльовки, а потім ні товстолоб, ні короб, нічого не бере. Я то зловив 3 штуки. Мені хватить, але що ж таке, 3 покльовки. Щось смикало було трошки. Тишина. І вже 5-та година. Може на вечір проснеться. Жара, вітру нема, хмар нема, погода не карпова. Буду я завершувати рибалку. Вже начало 7-ї вечора. Покльовок немає. Цілий день теж не було, тільки зранку до 10. 3 покльовочки було, взяв 3 карпіка. Покажу вам ще свій улов. І буду збирати удилища. Отаких 3 карпіка. Ну, по 1,5 кіла вони є. Десь якийсь більший трошки. Так що для мене рибалка вроді непогана, але покльовок було мало.
Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових рибалок.